У Боронівському дошкільному навчальному закладі модернізували захисну споруду. Там є ліжка, стільчики та дидактичні матеріали, за допомогою яких діти можуть цікаво та з користю проводити час. На вимогу воєнного часу, спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, виникла потреба створити захисну споруду в установі, щоб наші діточки під час тривог мали змогу почувати себе безпечно, і ми могли створити для них безпечні умови перебування в установі. Тут є все для комфортного перебування малечі, ігрова зона та все для надання медичної допомоги. Також діти забезпечені запасом питної води. Захисна споруда знаходиться в цокольному приміщенні, яка в свій час була дуже захаращена, і з допомогою наших працівників ми очистили приміщення, привели до ладу, адже здоров'я і безпека наших дошкільників насамперед саме головне. Ще я хочу сказати, що в цьому приміщенні розміщені такі методичні різні матеріали і ігри. Вихователі кажуть, дітки дуже швидко реагують, без усіляких проблем одягаються і в супроводі вихователів вирушають до захисної споруди. Захисну споруду з допомогою спонсорів, з допомогою батьків, власними силами персоналу, з тим, що кошти виділяли Уська міська рада, вдалося поремонтувати її, вдалося там провести ремонт електросистеми, маємо гарне освітлення, маємо там можливість діточкам у зимовий період нагріти, щоб було тепленько. Тетяна Баня зазначає, що тепер під час повітряної тривоги діти мають змогу перебувати у комфортних умовах. Є де діткам сісти і є змога провести навіть заняття з діточками. Воно розраховано у нас на 112 дітей, а плюс ще персонал, скільки вже обслуговує дітей. Наразі у садочку навчається понад сотня вихованців. Наявність захисної споруди у дошкільному навчальному закладі гарантує безпеку та зручність для дітей та персоналу.